Мої вітання усім глядачам телеканалу ITV. Сьогодні вівторок, а це означає, що в ефірі програма про здоров'я і я її ведуча Марія Савчук. У нашій програмі ми піднімаємо питання, які стосуються нашого із вами здоров'я. І сьогодні говоритимемо із лікарем-фітотерапевтом, президентом товариства природолікування «Зелена планета» Наталією Земною. Доброго вечора, пані Наталю. Сьогодні ми з вами вирішили поговорити про чоловіче здоров'я, про усі нюанси і що потрібно знати чоловікам і жінкам про чоловіче здоров'я. Так. Тож, розпочнемо. Ви знаєте, така тема, ми рідко, коли її торкаємося, я думаю, що це неправильно. Ми рідко говоримо про чоловіче здоров'я, і коли вже прийшла така пора, коли навіть Папа Римський Франциск сказав про те, що смачна їжа, правда, кажуть, гарна їжа, але гарна молодиця може бути, а їжа смачна і секс – це божественне задоволення. Пішли далі монахи, блогери, які також проповідують секс, так би мовити. От, можливо, для того, щоб привернути більше людей, увагу людей, а можливо і правильно, тому що раніше це все було утаємничене. Так. Це все вважалося великим гріхом. І тепер, коли вже так вільно говорять, то я думаю, що насамперед треба зробити так, аби і їжа смачна була до вподоби і для здоров'я, щоб людина була здоровою. І секс тим більше. Задоволення можуть мати тільки здорові люди. І не може це бути однобоко, одностороннє. Це може бути тільки двох партнерів – чоловіка і жінки. Часто говоримо про те, що жінки там можуть мати неплідність, що в жінок там фіброміоми, що жінок оперують, що в жінок там захворювання різні, а про чоловіків ніколи, майже ніколи не згадуємо. Але ж народитись дитина у жінки не може без чоловіка, правда? Так як і земля. Земля не може родити, якщо туди не покласти насіння. Ось так і в жінки. Якщо чоловік її не може запліднити, то вона й не може народити дитину. Хоч, правда, зараз є штучні засоби, але ми говоримо про природне все. І ось чоловіки, здоров'я їх, я думаю, що про нього треба дбати не тоді, коли вже він одружився, і коли він має силу чоловічу, має гарну потенцію чи не має. Про це треба думати тоді, коли ще в лоні материнському є хлопчик під серцем материнським, і тоді, коли він народився. Народився хлопчик, і мама вже повинна знати, що це майбутній чоловік, що це батько дітей, це продовження роду її. Отже, за чоловіка треба думати. Що ж особливо знати? Ви знаєте, якось я йду в гідропарку, іде на зустріч бабуся старенька і веде за руку хлопчика, років 5 десь, от, веде і несе пучок оцієї трави. Я кажу, а на що ви таку колючу траву взяли? Ну, я знаю, що це рентген, що це для того, щоб лікувати там бронхи. Питаю, навіщо? Вона каже, та кашляєш. Я кажу, так могли ж би взяти Алтею або мати мачуху. Вона каже, ні, дитино, це ж хлопчик. Йому ж треба чоловічі трави давати. А я думаю, дивись, яка розумна бабуся. Так захотілося з нею поспілкуватися. Але часу не було у неї, вона поспішала. І ось дійсно таки, раніше чоловікам давали їжу чоловічу, а жінкам – жіночу, дотримувались того більше. Їжа була однакова, але приправи були різні. Жінкам такі приправи були, чоловікам були сильніші. Чоловікам ніколи не давали солодкого. В більшості такого, знаєте, пересолодженого давали їжу, щоб вона тонізувала чоловіка. Але повернемось до народження хлопчика. Народився хлопчик. Бог створив чоловіка так, щоб жіночі органи, дітородні органи були в лоні, так, у материнському, всередині, внутрішні. Чоловічі органи Бог створив так, щоб вони були винесені назовні, щоб вони
охолоджувались повітрям, щоб вони масажувались, щоб вони були в тонусі, і щоб у тих яєчках, які винесені були ззовні, там утворювались сперматозоїди для того, щоб оплодотворити жінку, запліднити жінку. У нас же, як народився хлопчик, забирають його з пологового будинку і одягають йому що? Одягають памперси. Йому памперси. Для чого? Для того, щоб мама пелюшку не прала, для того, щоб мама не мала мороки різної. Вона поклала яєчка хлопчика в інкубатор, у тепло, закрила його там, і нехай вони тобі варяться там. Але ж це ж неправильно. Ми ж пішли проти волі Бога, розумієте? Бог виніс назовні, щоб все це охолоджувалось, щоб все це було на повітрі. А ми взяли і заховали його, і зробили інкубатор. Памперси для мам зараз – це велика допомога. Як же бути так, щоб користуватись памперсами і не зашкодити здоров'ю малюку? Значить, якщо памперси потрібні в необхідному становищі, коли мама, наприклад, їде кудись в дорогу, вона може тимчасово одягти памперси. Одягати на ніч, одягати на день, щоб хлопчик весь час був у цих памперсах, ну я вам скажу, це великий гріх. Це вбивство сперматозоїдів, чоловічих, майбутніх сперматозоїдів. А тепер же бачите, ще є паразити. Ось я написала, провокатори недуг, шпаргалка. То в цій шпаргальці я пишу, є паразити, які, потрапляючи в чоловічі органи, пожирають сперматозоїди. І чоловік не може оплодотворити жінку. І чоловік, звичайно, слабне. Далі, підемо від памперсів. В день або коли вже підростає дитина, ще є такий одяг, чоловічий, майбутнього чоловічка одяг, бодік називається, так? Бодік. Дуже красивий, дуже гарний. Бодік цей відщібається і защібається на дітородних органах у чоловіка. Ну, мабуть, вже не один раз на добу треба робити цю процедуру, а кілька разів. Кілька разів треба його защібнути. Ось так, 30 дуже сильно треба защібати, розщібнути. Весь час цей травмується статева, вся діяльність хлопчика, майбутнього чоловіка. Я вважаю, що це недопустимо. Це просто недопустимо. Цього не можна робити. Пам'ятаєте, може ви казки читали, може ви легенди чули, а може вам просто розповідали, що раніше хлопці ходили майже до одруження, коли вже він стане дорослим, коли він вже сформується, коли він вже стає чоловіком, ходили в довгих сорочках. Вони не носили плавки тугі, вони не носили трусики такі тугенькі, щоб воно все затискувалось. Так були ж чоловіки. Це ж були справжні чоловіки. Тепер ми кажемо, колись у чоловіків було здоров'я. А куди ж воно зараз поділось, те здоров'я? А ми його скалічили, ми його знівечили, те чоловіче здоров'я. І чоловік одружився, і кохає дуже свою молоду дружину, але не може з нею отримати того божественного задоволення, яке назвав Папа Римський, від статевого акту. Так. Спілкування. Від того сексу, який модно зараз так називати, про що говорять монахи-блогери. Він не отримує цього, і вона також не отримує. Тривалий час вони живуть, так. терплять це, а потім розходяться. І цей чоловік не знає, куди себе подіти. А чому це так сталося? А тому сталося, що у цього чоловіка пройшов він цей етап свого знущання над собою, витримав це все, а потім утворились його тонзіли, хворі, гланди, запалення. Їх взяли, вирвали, викинули. А потім ще до цього і порушилась вся статева діяльність. А потім ще до того хлопчик захворів на паротит, на свинку. Його також не зуміли вилікувати, не зуміли дати йому шовковиці до схочу, наварити чаю із листя шовковиці, із ягід дати шовковиці, пролікувати травами для того, щоб хлопчик не потерпав потім від пониженої потенції, взагалі від слабкої діяльності дітородної системи. Як же підвищити ту потенцію? Окрім того, це ж у цього хлопчика, що ж це призвело його до того? У цього хлопчика атонія шлунка.
атонія шлунка, шлунок опущений, кислотність понижена, шлунок той такий розтягнутий, що, як кажуть, шлях до серця чоловіка пролягає через шлунок. Якщо він в тонусі, то це зелена вулиця, це зелене світло, це шлях до серця чоловіка. А якщо там, вибачте, тупик, якщо там червоний кирпич, цей шлунок, він надає проходу до серця чоловіка, він надає тонусу чоловіка. Чоловік, знаєте, такий окнюшений, він такий опущений, він приходить додому повечеряв, то йому вже нічого не треба. Він сів у крісло і закуняв, заснув, подивився телевізор, а можливо взяв ще журнал якийсь, ще газету, або комп'ютер там подивився і там же заснув. Йому нічого вже не треба. Він ослаблений, він змучений. І тоді оцей молодий хлопець, молодий чоловік, який одружився з жінкою, не може отримувати те божественне задоволення, що йому робити? Мамі не скажеш про те, соромно вже, здоровий, так, великий. Друзям не похвалишся, тому що засміють. Куди йти? До кого піти, щоб все це виправити? І він йде і шукає, шукає якогось собі допінга. А той допінг або горілка, як Солов'ю пісня, або ж якась наркота, вибачте, або щось інше, або інше. Одне і друге, і все разом. І чоловік уже, знаєте, настає в нього такий стан, в якому він і сам собі не радий. І треба його лікувати. Я вам скажу, що раніше не ходили і не шукали допінги, не шукали афродізіаки, не шукали там оці, що як Солов'ю пісня, що там, ну, одним словом, прийди, я, мені розповідають, що по телебаченню, те я й сама бачу, на добу по 1000 разів, що чоловіком бути легко. Ось, давай, застосовуй такі ліки. Та не так, треба йому ліки застосовувати, не треба йому допінги робити, не треба йому афродізіаки робити, щоб його створити тонус для 1-2 разів. Його треба вилікувати. Треба, щоб його статеві залози працювали нормально. Давайте поговоримо про те, як його вилікувати. Чим харчуватися, про трави. Щоб вони були не запалені, щоб вони були здорові, щоб вони були в тонусі. Отже, починати треба з їжі. Раніше наші козаки, хлопці, вживали кулешу. Показую вам пшоно, бо матусі, які не знають, що таке пшоняна каша або кулеша, варять із кукурудзи або з чогось іншого. Кулеша. Чоловікам жінка не має права зварити борщ без квасолі. Квасоля потрібна чоловікові, квасоля, горох. І потім дають, чоловіки добивають його, дають йому чай із звіробоєм. Звіробій. Звіробій, який може чоловік вживати 7-8 днів на рік. Звіробій вбиває чоловіка, вбиває чоловічу потенцію. Якщо його давати багато, так як чоловіки йдуть у баню, в сауну, і термоси з собою беруть звіробою. Раніше знали про це. Я дуже виступала проти звіробою, і мені допомогли, підказали аксакали абхазські, з Абхазії аксакали. Вони спостерігали за цим, вони там сильні чоловіки, вони знали, що звіробой, якщо його вживати більше, він вбиває чоловіка, розростаються залози грудні, чоловіка перестає рости волосся на бороді, якщо він вживає багато звіробою. А в жінок навпаки, починає рости волосся на верхній губі, на бороді, на руках, на животі, на ногах. Якщо вживають звіробій, він підвищує тиск у жінок. Раніше знали, що є така трава, яка називається... Грицики. Так. Ось ця трава, вона є і жіночою травою, і чоловічою травою. Але знали, коли її треба вживати. Якщо вона цвіте, вона жінкам допомагає. Якщо вона відцвіла, вона допомагає чоловікам. Ось така рослина. Як її вживати взагалі? Запарювати чай? Запарювати, сушити, звичайно, так? Чай. Ось про цю рослину я її часто показую, розказую. Українською мовою ярутка, тласплі на латині. Ось така рослина, ярутка польова, і жіноча, і чоловіча. Але ж раніше це знали. Зараз ще не знають. Якщо дають цвітучу траву, що вона квітує, цвіте, вона пошкодить чоловікові.
Якщо дадуть насіння для жінки, то вона пошкодить жінці. Отже, треба розбиратися і знатися на травах. У нас багато дуже є таких фітокомпозицій для чоловіків. І ви знаєте, що дивно. От я дякую і тим монахам, блогерам, які показують про це і розповідають. Тільки б хоч трошки вони говорили про здоров'я, як жінок, так і чоловіків. Як же зробити те задоволення божественне? Треба ж тільки в доброму здравії це робити. Так підкажіть, скажіть, благословіть якось цих людей, цих чоловіків, цих жінок на те, щоб вони були здорові. Насамперед думали про здоров'я, а потім про задоволення, те божественне задоволення. Отже, в зеленій планеті ми дбаємо про чоловіків. Іноді буває чоловік із жінкою. Така сварка, такі, знаєте, до бійки, до розводів. Приходять, сваряться. І навіть коли приходять, то чоловік звинувачує жінку, а жінка – чоловіка. Що ми тоді робимо? Ми тоді їм даємо супервіт. Це для чоловіка. Для жінки даємо віталорг або щось більше заспокійливе. А чоловік із супервіт. Ви знаєте, приходять, місяць пройшов, приходять люди, ну милі, ну ладні цілувати один одного. У них є взаємини, у них є розуміння, вони не сваряться, вони настільки щасливі, ніби повернулося кохання оте із тих минулих років. Потім жінки дуже мало знають також. Я ось коли з вами показували про айстру, то розповідали про те, що жінка повинна заварити лілову айстру, подрібнити, заварити чай, додати красолю, настурцію, квіти оці такі вогняні, От, і випити той напій, додати меду, і пригостити чоловіка, пригостити, самі випити. І тоді буде ота божественна ніч. Далі, жінки також іноді є самі винні в тому, що чоловік страждає від того. То у неї треба голова дітей болить, доглянути, то їй треба щось приготувати, то у неї випрати щось треба там, то в неї болить голова, то в неї там не здоровиться так і так. Одним словом. Ну, на жіночі плечі дуже багато всього лягає, тому багато відповідальності. Я вам скажу відверто. Чоловіки іноді приходять і кажуть, а у вас є щось від фрігідності? Звичайно, є. Звичайно, є. Але ж чоловік повинен бути сильним, а жінка повинна бути лагідною. Ось тоді воно і буде все виходити нормально. У нас є оцей супервіт, ми даємо чоловікам. А жінкам ми даємо також ліки і кажемо, які трави допоможуть жінці. Є така рослина, яка називається материнка. Материнка, вона супроводжує жінку від пубертативного періоду, коли вже дівчина оформляється. Дорослішає, да, скажімо так. От, і до самого скону, до самого похилого віку. Ось ми даємо материнку і даємо також айстру, настурцію. Є у нас такі фітокомпозиції, які даємо жінкам. І жінка, звичайно, почуває себе добре. І в сім'ї мир, злагода, спокій. Забули жінки про те, що раніше, знаєте, раніше були такі рослини. От коноплі росли. Угу. Їх же ж заборонили. Так. Тому що наркоманії. Так поборолися не з наркоманами, а з такою потрібною рослиною, як коноплі. Раніше підсмажували конопляне насіння із сіллю, підсолювали і давали чоловікам, щоб була потенція гарна. В Америці цього не заборонили. Тому у Сполучених Штатах Америки із конопель зараз готують ліки від глаукоми. Ми також вміємо це робити і також готуємо ліки від глаукоми. Але ж у нас не можна сказати про коноплі. Колись у мене в дворі росла одна коноплина. У мене ж, знаєте, як в Ноєвім ковчезі, всякої тварі по парі, а у мене кожної рослини в дворі по одній, по дві, для того, щоб я бачила, як вони ростуть, коли цвітуть, коли вони розвиваються, коли їх можна брати, коли людям можна розповісти про ці рослини. Пані Наталі, наша програма, на жаль, підійшла до завершення. Ми вам дякуємо за усі рекомендації.
рекомендації. Бажаємо господиням дотримуватись рекомендацій пані Наталі. Нагадаю, що з нами була лікар-фітотерапевт, президент природолікування «Зелена планета» Наталя Земна. Залишайтесь на телеканалі ITV. До зустрічі у наступний вівторок.